Субота тканіна Феодосівна. Я жила в селі Лебединцях Антошовського району Житомирської області. В сім'ї батько був Суботенко Тодос Яковлевич і Суботенко Валія Єфимовна. Значить, ми жили на окраїні села, так називалося у нас це село, тобто окраїна називалась Куток Жерембівщина. Я закінчила школу в 39-му році, 7 класів, і поступила в технікум фінансово-економічний в Києві. Мене батько сюди привіз, і я поступила в технікум. Закінчила два курси. І в 41-му році, коли почалась війна, я повернулася в село Лебединці додому. Ну, пройшов час, якраз я вже повернулася. В июлі, в червні місяці були екзамени, а в липні вже ми пішли додому, і поїзда вже не ходили, ми пішки йшли до Фастова, а до Фастова їхали товарняком своєї однокурсниці, а там з Фастова 60 кілометрів йшли пішки до Лебединиці. І коли прийшли в Лебединці, вже у нас був німець, вже зло, вже установили нову владу, був староста села і всі. От. Ну, у нас на кутку, на Жерембівщині, було багато молоді. Там жила в основному вся наша, як би сказати, сімейна братова, батько, брат, дядько один, дядько другий, тітка. Дітей нас було шестеро, семеро. Хлопці були теж, так же, як я, 25-го року було з нас троє. 24-го був мій брат Бюрний Антон Зелінський. І от коли я вже приїхала в село, почали хлопці слухали, а не детекторне радіо, знаєте, такої от, така мишечок. І ми от ловили і слухали останні вісті і, відповідно, розсуждали. І вже в 40, ну, а в це время, чим ми займалися, ну, отак збиралися там, ходили на роботу, тому що німці колгоспи не розпустили, а вони держали, як говориться, купі, щоб можна було урожай збирати і відправляти на Германію. Так що нам приходилося ходити на роботу в колгосп з своїми батьками. Ну і в 42-му році, десь в квітні місяці, прийшла повістка, що треба йти на Германію. І нас, молодіж, зібрали добровільно. Хто хоче добровільно? Ну, добровільно, висказалось мало. Так взяли так, там, де було більше троє-четверо дітей зрослих, оттуда відправляли одного чоловіка на Германію. В тому числі й попала я на Германію. І мене відправили в Андрушівку. Ми з двоюродною сестрою Юлією Суботенко, це двоюродна сестра моя, пішки йшли в Андрушівку вже для відправки Германії. І ми з нею вирішили, що в лісі, а ми проходили через ліс, що ми в лісі підемо по своїм надобностям і втечемо. А з нами був дядько Антона Зелінського, батько, дядько Андрій. Ми оставили на нього клумаки, а самі побіжали в ліс і втекли. Так що ми на Германію не попали. І дві неділі ми прожили у її тітки в Миньківцях, там недалеко, 5 кілометрів від Андрушівки, а потім прийшли домой. І от я в апрелі, в квітні місяці сиділа вже в заперті, нікуди не показувалася, тому що я ж в Германію йшла. І вдруг зайшли, а в це время дуже багато було пленних, які відступали наші війська. І вони йшли на схід, щоб десь, як говориться, остановитися. І по селу багато ходило таких людей. В тому числі з'явився у нас оцей воєнно-пленний пастух Хрисюк Іван. Був такий замижганий, маленький, у галошах. Я в другій хаті сиділа, а він зайшов, і матір питає: «А де ваша Ніна?»
А мати каже, вона пішла в Германію. Так казали, що вона втекла звідти. Каже, я не знаю, я її не бачила. Ну, він попросив бабу Марію, дайте мені голку, галос зашити. А мати каже, хіба ти вмієш шити? А я ж в армії, каже, воротнички підшивав. Ну, мати подивилася, щоб зашили цей галос, покормила його. А це вже була друга половина дня. Каже, може я у вас переночую? Ну, мати каже, пожалуйста, переночуй. Та каже, тільки на сіновалі. І от пішов на сіновал, там переночував, а на ранах заболів. У нього температура, і так він остався у нас. Ну, Антон Зілінський, це мій двоюрідний брат, прийшов сюди до мене. Я говорю, знаєш, Антон, що, давай ми визовемо нашого фельдшера Карпа, тому що ми не знаємо, що з ним. А він каже, ой, і не треба визивати. І сказав, тому що я єврей. Ну і все, і до цього закінчилась наша вся розмова. Ну він трошки полежав, слава Богу, давали молоко, то, сьо, в общем, коротше, він став на ноги. І потім каже, я хочу піти в пастухи. А мій брат менший, він 29-го року, Павло, він свою корову пас. А сусідній, от Антона Зелінського, там ще дядька Сили, не було кому пасти. І цей пастух Хрисюк Іван пішов у пастухи і почав пасти корови. І так приходив до куток, вже слушали радіо, а моя двоюрідна сестра Ольга Олексіївна, вона вже була зросла, вона 16-го року народження, жила в селі Ярешках. І вона зв'язок вже мала з партизаном, який прийшов в окупованій території Маленко. Він був в Бруках на дров'яному складі працював. Ну, вони так поговорили, в общем, Багарат зв'язався з хлопцями і каже, що треба якось щось починати діяти. І от вони почали печатати листівки о тому, що я фактично, виходить, що йдуть бої на фронті. Ну і от він розказав свою історію Багарат. Значить, як в нього вийшло? Він сам з Києва в 39-му році закінчив 10 класів і попав в армію. Служив він. Попав одразу на фінський фронт, воював на фінському фронті. Коли закінчилась війна з фінами, їх перевели їхню дивізію 44-ту, дивізію імені Шорса перевели в Житомирську область, в Горостень, Коростень. Після Коростеня перевели їх в Дрогобицьку область, на границю, город Сколє таке є. І там їх застала війна. І коли почались вони, як так він пише в своїх письмах, з перших днів він почав, був вже в боях. І був ранений, ранений в голову, ранений в руки, ранений в тазобедрений сустав і попав по воєнний госпіталь. І їхня армія почала відступати. І він в цьому Уманському госпіталі, німці захватили їх, і він попав в Уманську яму. І сидів в Уманській ямі без документів, без нічого. А якраз в 41-му році, вже в августі, або не, десь в августі, і в серпні-вересні місяці, німці почали випускати українців тих районів, де вони захватили. І хто давав свій адрес, звідки він живе, так вони його і відпускали. Ну, а Багарат, звісно, ніяких документів не мав, нічого не давав, так один йому каже, що ти сидиш? Ти ж знаєш добру українську мову. Ти знаєш села, ми ж тут служили в районі Коростеня. От напиши свою фамілію і подавай документи на виход. От написав свою заявку, що він з села Червоне Андрушівського району, Хрисюк Іван. І йому повезло, йому по цим документам його випустили з цієї Уманської ями. І він пішов таки дійсно в село Червоне. І там устроївся на скотофермі.
працював на скотофермі. І він, як розказує, так зима, холодно вже, ноги холодно, а босиком нема ж на ногах нічого. Та каже, то залізеш в ті самі коров'ячі, і так потепліє, так хорошо, тепло стане, і слава Богу. Ну, появився один, котрий сказав, а я знаю, що ти єврей, і я тебе видам німцям, так що, якщо що, так от давай мені обід, то, що тобі дають. Ну, Багарат побачив, що з цього не вийде нічого, і оттуда ушов. І пішов біди по селам шукати нового пристанища. І де-то Вандрушівка, це червоний от Андрушівки, де-то 6 чи 7 кілометрів повон в райцентр цю Андрушівку. І тут опять попав в руки німцям. І їх всіх, чого попав в руки німців, тому що німці побачили, що вже добровільців немає на виїзд на Германію, так вони робили облави. І хто попадав, тих всіх забирали і відправляли на Германію. В першу чергу, от таких військовополонених, які, кажуть, не мали пристанища. І він попав в цю групу, і попав в ту саму для відправки в Германію. Їх там держали в Андрушівці в СІЗО, потім на товарняки, де-то вже в марті місяці, в кінці февраля, в марті місяці відправляли на Германію. І погрузили в товарняк і їхали, а железна дорога йде в Бровки, і в Львов, Одеса, в общем, це юго-западна железна дорога. І він, значить, говорить між собою, що давай тікати. А як втікати? Так там один знав, що там поїзд проходить через наші черешанські ліса, там, виходить, крива железна дорога, і йде під верх, а потім вниз під откос. Вони удалося якось там їм відкрити ці двері, і Багарат оттуда вибіжав, вискочив з цього поїзда. Ніхто сказав, ну що ти, іди, а ми не підемо, тому що куди нам тут йти? А Багарат так подумав, каже, чи тут я буду погибати, чи там погибати. Одно й то ж. І ось, коротше, він з цього поїзда вискочив і через ліс на ліву сторону прийшов в село Лебединці. Ішов, коли він йшов в село, зустрів там одного сільчанина і питає, як ти думаєш, куди мені лучше піти, щоб десь остановитися? Каже, а ти йди на Жеребівщину, там добрі люди живуть і вони тебе прибують, тому що в селі невідомо де, куди ти можеш піти. Він прийшов туди на село. І от таким образом він залишився у нас жити. Ну, як ми його, берегли, що він нікому, ніхто, нічого ми нікому не казали, що він єврей. А він, як ви бачите, не дуже був похожий на єврея. Був дуже грамотний, такий юридірований. І він, от, щоб нас, що хлопців, збирати от цю віддільну партизанську групу. Ми були, кажуть, проти Германії. Ми всі, незалежно того, хто він такий, по якій він по національності, не звертали уваги. Тим більше, що мій батько, якось так вийшло, що він, у нас рядочком є райцентр вчорайше, і там єврейське містечко було таке. І батько, коли йому щось по хазяйству треба було, що то от, період колективізації, після колективізації, каже, піду, но я до Лейби і поражуся, що мені далі робити. І цей Лейба приїжджав в село Лебединці, і в матері була моя, а моя мати, дочка була бувшого старості, він женився на дочці старості села. Була зінгерівська машинка така, вона знає. Він приїжджав цей Лейба в село, останавливався у нас і шив для всіх, обшивав всіх. Так що, розумієте, ми була сім'я, як би сказати, така інтернаціональна, і ми не були проти якоїсь нації. І нас це якось не смущало, тим більше, що в селі в Лебединцях у нас дві сім'ї жило єврейських.
тоже на нашому кутку. Тоже одна з друшівки прийшла, чоловік, жінку і хлопець, а другі дві сестри. Там теж в других жили. І якось ми не чувствували, ми не ощущали того, що ми можемо пострадати. Понимаете, вот так как-то так получалось, что мы не думали про це, что кто-то нас выдаст, потому что никто не знал, что он еврей. Только знали, батько якось получилось так, что что-то там розмовляли ми, а батько каже, а я знаю, що він єврейчик. А я кажу, так ти мовчав, а що я кажу, буду казати? Він же чоловік такий же, як і я, як і ми. От і все, от така була розмова. От так вийшло, що ми його, як би сказати, спасли, коли вже після... А він тим більше, що він ще влюбився в мене. Да, влюбився ще в мене. Почому? Тому що так вийшло, що у нас в диверсійній групі було нас 37 комсомольців і 15 чоловік було не піонери бувші. Значить, от і 5 дівчат у нас було. Це була я, потім була у нас така Антоніна Луцюк, потім моя Юлія Суботенко, потім була та сама Єлена Романовська, вот, і Валентина Андрусенко, это з Халоїмгородка. От нас було в цій групі 5 дівчат. Ну, а я, оскільки була вже, як би сказати, більш-менш грамотна, я вже закінчила 2 курси технікуму, була в Києві, я вже могла розмовляти, читала книжки, він мені завжди задавав питання якісь там по всяким творам, то по Анні Кареніні, «Ходіння по мукам», то там по Пушкину, в общем, коротше, я могла з ним вже спорити, як чоловік більш інтелігентний, вищий сила. І так вийшло, що я знаю, що то він так... З Антоніною він часто ходили в розвідки, більш як вийшло, що коли треба було йти в якесь село друге, що то там організовували, вони, хлопці, організовували якусь диверсію, треба було зібратися всім. Так у нас в селі Лебединцях була окрема така у нас... Була Гагіч Вікторія, вона жила одна сама, і в неї була хата на окраїні села. І вона сама жила. Так от збиралися хлопці там у неї на совіщання. А як же прийти в село, щоб тебе не бачили? Так мій Багарат одягав моєї сестри спідницю, кофту, надівав платочок, а я надівала батьку кашкет, і це ми йшли через село. Вроді нас ніхто так не узнає. Ну ми, звісно, йшли по ставиням, по городам, так, щоб не через село, а так поза городом йшли. І так добиралися далі. А вже в друге село, то от ходила Антоніна Луцюк з Багарадом. І якось вийшло так, що вони десь там по Верках, чи не знаю, чи в Гарапівці, це село теж одна з 3 чи 4 кілометри, заночували. І Багарат щось з нею почав розмовляти, так вона їм каже, ти знаєш, ти дивися, ми от вся молодіж, ми зібралися і воюємо проти окупантів. А всі жиди сидять в Ташкенті і байдуже їм. Ну, а тут Багарат не видержав, каже, так учти, що я жид. І якщо ти хоч кому-то що-то скажеш, так і знай, і твоєї сім'ї не буде, і тебе не буде. І, ну, Антоніна замовчала. І коли Багарат як-то від неї оторвався, а вже брав на такі походи більш мене, так вона мені каже, а ти знаєш, з ким ти ходиш? А я говорю, а що таке? Так він же жид. Я говорю, ну і що? Ну нічого. І так ми розійшлися. От була така от маленька ситуація, розумієте? Ну і так вийшло, що він так більше уваги приділяв мені. І коли вже кінчилась війна в 43-му році, в декабрі, грудні місяці, 26 грудня, зайшли наші війська.
і нас освободили. І нам став вопрос, що далі робити. Ну, перед цим, як він получилося, що він же, крім тих поранень, які одержав він на фронті, він ще був ранений в руку, коли вони ходили освободити наших партизан на железну дорогу, і там по цій железній дорогі їхав комендант Бровок сюди, там Черешанський блок, їм треба було освободити хлопців звідти, і вони побачили, їм передали, що їде комендант. Ну так хлопці вийшли на железну дорогу, і давай стріляти. І коменданта, слава Богу, вбили, но Багарат получив ранення в праву руку. І у нього тут була така виямка, два пальця в нього не працювали. Так от і вийшло, що вже коли закінчилася війна, не війна закінчилась, а ми, партизанські, куди нам далі дівати. Всіх хлопців одразу ж воєнкомат, ті, які здорові, забрали в армію. Богарат залишився як не воєнно об'язаний, з раненням правої руки, залишився тут в селі. І вирішив їхати в Київ, щоб писати доклад о своїй роботі. В Житомир, в Київ, вже освобождені були райони від німців. Так от він мені сказав, ну, як ти вважаєш, не сминати то, що я єврей, ти за мене вийдеш замуж? Я говорю, а що таке, що ти єврей? Звісно, вийду замуж. Ну, ми, звісно, вийшли, розписалися вже в 46-му році, тому що 43-й, 44-й, 44-й, 45-й. Он приїхали в Київ, йому опять було плохо, в нього відкрилася рана на руке, на тазобедренному суставі на ноги. Почалося, як він вперше узнав, що таке грануляція, загноєння. Він лежав в госпіталі. Ну, а потім став писати доклади. Ну, і таким образом ми постепенно стали вместе жити. І я не думала про те, що я його спасла, що він такий, такий, коротше, так. І коли він помер у 84-му році, а його сестра з Харкова, вони жили в Харкові, сестра вийшла замуж там в Харкові, а вони в Києві жили. Вони харківчані самі, а потім переїхали в Київ, коли столицю перевели сюди. В общем, я путано розмовляю, ну так звучить. Значить, вона уїхала в Ізраїль. Ну і пригласила мене, щоб я приїхала до неї в гості. Ну, я вирішила, що поїду. А потім подумала, що в мене ж вже муж єврей, хоч він хотів встановити свою національність, ходив туди Колпаку, а Колпак тоді був головою Верховної Ради. Це в 48-му році, що повинна була у мене вже родитися дочка. Ребенок родиться, і треба було вже розписатися. І він хотів розписатися, щоб іменно встановити свою національність. Він пішов до Колпака, щоб от... А тут він записався Багарат Іван Данилович, хоча він там був псевдонім Іван Пастух. Так він захотів встановити. Пішов Колпаку, а Колпак каже, а це якраз були роки 48-ї, це було... Как называется, в общем, забыла, как это было, что против евреев что все ставили. Так тебе что, надоело? Ты бачишь, что робиться? Вот так живи, как я. Космополитизм, да. От бачиш, як получається. Так що живи так, як є. І коли він ходив до этого. До Колпака, і Колпак йому сказав, типу, що надоїло жити, що ти будеш, отак живи, як є. І він прийшов страшно розстроєний. Я його почала уговаривати. Так, от видиш, як тобі не повезло. Я говорю, чого мені не повезло? Я щаслива, що я за тебе вийшла замуж, тому що такого умного чоловіка, грамотного, любиш, і... Я б і в житті не знайшла б. А ти, як фактично, ти мене спас у житті. І я от після того, я все время думаю, Боже мій, скільки йому прийшлось пережити. Це ж внутрі себе держати. З двох плену уйти.
к нам попасть. Тут вокруг тебе окружають люди, які тебе люблять, не люблять, і ти повинен все це в собі держати. Ми в 46-му році з ним розписалися, а я думаю, так поїду ж я не в Ізраїль. А потім сповнилося, що в мене чоловік єврей, пойду я до Лівітаса, щоб вони мені помогли швидше оформити білет, пропуск на Ізраїль. Я прийшла на Лівітасу, і він говорить, а я зазнав, що, ти, що ви до мене прийдете. Я кажу, тому що я знав, що Багарація єврей, от, і що, ти, що ви до мене прийдете. І таким образом Лівітас дав мені своє, як би сказати, резюме, то, що он мене підтримує, що я як праведник міра, сказав, які документи підготовити, що дати в Яд Вашем. Я ще сама возила ці документи в Яд Вашем, коли їздила в Ізраїль. І таким образом я стала праведником міра.